Добрий вечір, це тема дня, а тема нашого ефіру – законність виборчого процесу. Станом на 24 березня від початку передвиборчої кампанії поліцією Миколаївщини зареєстровано 147 повідомлень про можливі порушення виборчого законодавства. Після ретельної перевірки 109 повідомлень не підтвердились. Ще по одному перевірка триває, повідомляє відділ комунікації поліції Миколаївської області. Чи можуть порушення вплинути на результат виборів? Як убезпечити чесний виборчий процес? Про це дізнаємось у нашого спікера. Сьогодні в студії координатор громадського спостереження опори за виборами у Миколаївській області Дмитро Баштовий. Дмитро, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 76-92-33. Дмитро, будь ласка, отже, за тиждень до голосування зафіксовано 147 повідомлень про можливі правопорушення виборчого законодавства. З якими порушеннями найчастіше приходиться стикатись? Будь ласка. Ну, наразі можна характеризувати, що найбільшість порушень все ж таки було зафіксовано щодо розповсюдження передвиборчої агітації, друкованої передвиборчої агітації без вихідних даних, розміщення друкованої агітаційної продукції в законом заборонених місцях, агітація посадових осіб в робочий час. Це можна назвати найбільше таких порушень, яких було зафіксовано. Відповідно, це є адміністративне правопорушення, тому можна сказати, що навіть якщо ми подивимось загальну інформацію, яку надає Національна поліція, кримінальних правопорушень дуже мало. Вони внесені в єдиний досудовий реєстр, але по факту деякі з них не знаходять свої перевірки. Відповідно, можу констатувати, що все ж таки хочу заспокоїти, що процес відбудеться, в будь-якому разі, я вважаю. І наразі є проблеми, але вони дуже вирішуються заздалегідь і вирішуються шляхом превентивної діяльності Національної поліції, ефективного громадського контролю. А скажіть, будь ласка, така кількість повідомлень про можливі порушення – це багато чи мало за досвідом минулих виборів? Ну, саме по повідомленням я би не сказав, що може це менше, але реагування, ефективне реагування Національної поліції, я вважаю, воно більш ефективне, ніж минулих роках, тому що поліція наразі взяла собі в пріоритет чесність і законність виборчого процесу, забезпечення конституційного права виборців, тому це, на наше переконання, дуже хороший крок. Тому що і наша мета, як і Національної поліції, по суті, це забезпечення законності процесу. Відповідно, я думаю, що наша мета разом, як ми з ними намагаємося дуже активно комунікувати, взаємодіяти, приносить результат. І якраз оці повідомлення, вони дуже ретельно оброблюються, розслідуються і проводиться перевірки, реагування. А наскільки успішно правоохоронці та громадські активісти протидіють незаконному втручанню в процес підготовки та проведення виборів? Ну, тут забезпечити це неможливо. Ми можемо, якщо ми маємо там, наприклад, якщо якась службова там особа може неправомірно впливати там на рішення виборчої комісії, то тут вплинути на це превентивно ми можемо тільки через якусь інформаційну кампанію, що не повинна так робити. З точки зору нашої діяльності, ми намагаємося постійно інформувати виборців і взагалі-то людей, взагалі суб'єктів виборчого процесу щодо унеможливлення таких дій. Зі сторони Національної поліції така ж діяльність відбувається, але забезпечити те, що може відбутись в майбутньому, ну, тут питання взаємодії і розуміння, наскільки ми можемо швидко і ефективно зреагувати на те чи інше повідомлення. І я вважаю, що на даний момент воно, ну, може, воно не ідеально, але на дуже високому рівні. А скажіть, будь ласка, чим займається ваша організація опори на різних етапах виборчого процесу? Ну, наша задача, її можна розділити на дві частини. Перша частина – це об'єктивне інформування щодо перебігу виборчого процесу, системний аналіз роботи кандидатів і, по суті, аналіз виявлення самих найактивніших кандидатів,
бачення, тобто, щоб систематизація практик, як ведуть агітаційну кампанію ті чи інші кандидати. І друга частина – це саме якраз забезпечення законності, реагування на виборчі порушення, тобто звертання до Національної поліції як суб'єкта, який за підслідністю він розглядає ці порушення. Відповідно, ми як громадська організація, як громадяни України, ми не встановлюємо порушення, ми звертаємось до Національної поліції щодо ознак порушення вже для подальшого розслідування і реагування. Тобто, якщо ви бачите порушення, ви звертаєтесь відразу до поліції, так? Так, так, власне. І це може робити кожен громадянин, який може вбачати ті чи інші навіть ознаки порушення. Як безперечно такі випадки, коли складали адміністративний протокол за неправдиві відомості і виклик правоохоронних органів, але це більш такі виняткові, я читаю, випадки, коли людина там в нетверезому стані, і там вона взагалі не в адекватному становищі і хоче викликати, я не знаю, поліцію поспілкуватися. Але взагалі-то, навіть якщо ті інші факти не буде підтверджений, то особа не буде там притягнута відповідальності. Не буде відповідати? Ні, ну, тобто, я думаю, якщо людина їй показалась, наприклад, там якісь ознаки якогось адміністративно-кримінального правопорушення, то звертатись завжди потрібно, в будь-якому разі. Сьогодні був останній день, коли громадянин міг звернутися із заявою про голосування не за місцем реєстрації. Наші київські колеги підготували сюжет про це, і я пропоную їх матеріал. Ви не заперечуєте, Дмитро? Так, так. Будь ласка. Тетяна Демієва з Чернівців учора стала бабусею. Приїхала в Київ допомагати доньці. У столиці голосуватиме. Дочка народила, я приїхала саме, вчора я приїхала. І коли мені, що мені, я не буду вертатися в Чернівці, тому так сталося. Я не знаю, мабуть, скільки я буду тут стояти. Довго? Відділення державної реєстрації виборців працює з 9-ї. Щоб зайняти чергу, Любов Риженко прийшла за годину до відкриття. Записалася 28-ю. А так, якби я прийшла на час відкриття на 9-ту, то я була б вже 100 якась там, тому що вже більше 200. Так, я зайшла, я майже їх подала, але з'ясувалося, що ще має бути підтвердження того, чому я цю реєстрацію міняю. В мене має бути в наявності документ, який підтверджує, чому не. Зараз ще ускладнилася ця процедура. За словами Світлани Олексєєвої, очільниці відділу ведення державної реєстрації виборців Шевченківської райадміністрації, відколи з'явилася можливість змінити місце голосування, до їхнього відділу звернулося приблизно 4300 виборців. З 1 січня ми вже приймаємо людей щодо тимчасової зміни місця голосування. І десь до цих черг, до березня місяця, у нас десь було 1500 осіб, які звернулися, виборців, які звернулися. А зараз уже 400-300 на сьогоднішній день у нас. Тобто за останні оці тижні ми прийняли стільки осіб без вихідних. У нас працює 7 операторів, 7 чоловік в реєстрі. За даними Державного реєстру виборців, місце голосування змінило 240 тисяч людей. В останній день, коли можна буде це зробити, всі відділи державної реєстрації виборців працюватимуть до півночі. Це тема дня. Ми працюємо в прямому ефірі. Сьогодні ми обговорюємо законність виборчого процесу. Будь ласка, Дмитро, чи існують цього разу загрози у зв'язку з голосуванням не за місцем реєстрації? Я думаю, загроз немає. І даний сюжет показує, в принципі, дуже активну позицію наших громадян, здійснення свого активного виборчого права. Тому я вітаю такі бажання змінити і забезпечити своє конституційне право. Загроз не може бути. Єдине, що людина повинна розуміти, якщо у нас буде другий тур, вона повинна здійснити ту ж саму процедуру. А якщо так подивитися статистично, навіть по Миколаєву, я дивився за станом на 25 число зранку, то вона змінила 5610 осіб місце голосування, і десь половина змінила саме у межах нашої області. Відповідно, я не бачу тут загроз. Я думаю, що це дуже круто, що наші громадяни в будь-яких випадках хочуть здійснити своє право. Є такий термін адмінресурс. Наскільки вагомим він може бути на цих виборах? Ну, він взагалі-то вбачається саме під час виборчого процесу.
А як такий адмінресурс на день виборів, він ну, може спостерігатися, але дуже рідко. Вплив адмінресурса, він саме важливий, але може навіть найвпливовіший саме під час етапу передвиборчої агітації, коли, в принципі, можуть посадовці, які мають електоральний вплив, доступ до електорату, вони можуть здійснювати передвиборчу агітацію, яка може бути незаконною саме в робочий час. У нас закон обмежує їх робити це в робочий час. Окрім того, можу, якщо коротко характеризувати по Миколаївській області, то я можу констатувати, що більшість наших посадовців вони не зовсім розділяють функції посадові свої з передвиборчою агітацією. Єдине, що вони навчилися робити приховану агітацію з приводу одного з наших гарантів, ну, відповідно, що не може мати складу злочину. Але таке відбувається. І, в принципі, у нас буде ще підсумок нашої роботи у прес-конференції. Ми вже потім підб'ємо більш такі ґрунтовні підсумки взагалі поняття адмінресурсу, впливу саме на Миколаївщині під час виборчого процесу нинішнього. Друзі, я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 76-92-33. І сьогодні ми обговорюємо законність виборчого процесу. Дмитро, будь ласка, що передбачає технологія чорного піару? Ну, чорний піар передбачає, в принципі, знизити рейтинг кандидата, опонента. А наскільки, в принципі, у нас законом передбачено, що неправдиві відомості можуть каратися. Але реальності, я не пам'ятаю нас по області таких випадків, щоб вони реально карались. Щодо, якщо характеризувати так, як ми досліджуємо всі сегмент засобів масової інформації регіональний, то от на станом на березень чорний піар не став таким, знаєте, масовим таким явищем. Тобто були окремі випадки, якщо можна просто так по прізвищам просто назву, що у березні там були публікації з ознаками чорного піару на Тимошенко. Це у лютому, в принципі, більшість матеріалів йшло на Зеленського. Але ну, я б, порівнюючи деякі роки, навіть місцеві вибори, якщо порівняти, то воно не стало таким активним явищем реально. Ну, слава Богу. А існує ще один цікавий термін – ботоферми. Угу. Що це таке і як їх використовують під час виборчих перегонів? Ні, ну, це цікаве явище, але тут питання, розуміти, тут в нашій соціальній мережі, де можемо розповсюджуватися. Дуже зробив таку хорошу штуку, що дав можливість дослідити, скільки потрачено грошей, який таргетинг, які люди дотичні до цього ефективність цієї реклами. І питання в іншому, що до цього реально, коли ми аналізували там активність, пряму роботу з виборцями, так, намагалися в кількісному складові якось проаналізувати, хто активний. А це питання завжди у нас виходило з-під контролю, тому що ми не розуміли, наскільки активно використовують кандидати ці боти, всякі реклами взагалі і в інтернеті, YouTube, Facebook. І питання, що ну, це добре, що воно розкрило цю інформацію, тому що це, можна сказати, як ще одна з форм нинішня, одна з форм передвиборчої агітації. А передвиборча агітація, ми знаємо, що це здійснення діяльності заголосуване за або проти кандидата. Тобто, навіть якщо ці штуки, вони проти кандидата, то це теж ми вважаємо передвиборчою агітацією. Відповідно, з точки зору дослідження, це дуже крута штука, що її розкрили Facebook. І можна дослідити реальні кошти, ефективність і регіональність цієї реклами. А скажіть, будь ласка, як мають бути оформлені за законом та розповсюджуватись друковані матеріали, що містять передвиборчу агітацію? Ну, повинна бути, по-перше, здійснений друк з коштів виборчого фонду. По-друге, обов'язково, так? Обов'язково, так. Тобто кошти на виборчі кампанії можуть використовуватися кошти лише держбюджету або кошти з виборчого фонду відповідного кандидата. Якщо ми кажемо за друковану агітаційну продукцію, по-перше, її виготовлення, ми вже сказали, повинно бути з фонду. Потім, друге, вона повинна надаватись один примірник до Центральної виборчої комісії. Третє, повинен зазначений бути тираж-замовник і скільки примірників і хто замовляв саме цю рекламу, замовник.
Оце основні вимоги. Питання в іншому, що якраз сама ситуація з цими архівними даними, вона якраз дає змогу розуміти і досліджувати, якщо є неспівпадання, і досліджувати, що кошти були витрачені саме в фонду, тому що всі рахунки, всі потім остаточні звіти з виборчого фонду подається в Центральну виборчу комісію, вона, по суті, може звертатися до правоохоронних органів, якщо не у неї буде ознаки, то що тут є якісь неправдиві відомості. А по суті, як мінімум, це адміністративне правопорушення, відповідальність за витрачення коштів, здійснення передвиборчої агітації або друкування матеріалів не з виборчого фонду. А скажіть, будь ласка, в яких місцях заборонено використовувати агітаційну рекламу, політичну рекламу? Розповсюджувати так. Якщо ми кажемо, це органи державної влади, органи місцевого самоврядування, органи комунальної власності. Тому це закон про вибори. Але якщо ми кажемо про розповсюдження і, наприклад, розклеювання по деревам, вона не матиме там ознак порушення саме виборчого законодавства, але це є, скоріш за всього, порушення благоустрою. Тому, відповідно, що так, у нас буде адміністративна стаття. Тому ми повинні розуміти, що, і я просто хочу нагадати, що органи місцевого самоврядування ще на початку виборчої кампанії визначили місця, де мають право і повинні розміщуватися друковані агітаційні кампанії. Нагадайте ці місця, будь ласка. А їх багато, їх визначає кожна орган. Тобто у нас орган місцевого самоврядування за наказом, це було нашого міського голови Олександра Сінкевича, були просто розподілені місця. Це десь близько 10 місць на кожен район нашого міста. І їх вже виконання покладено саме на голів районних адміністрацій міста. Виконання в плані облаштування цих місць. Тому адреси можна подивитися, їх на пам'ять не пам'ятаю. Тобто їх близько 40-50 по місту всьому, якщо так сказати. А чи можуть бути вигідні деяким кандидатам або іншим структурам силові протистояння на дільницях? На мою думку, це не має цього сенсу. Хоча маленький, може, і є сенс. Просто хочу зазначити, що виборче законодавство передбачає, що окружна виборча комісія, коли встановлює результати по виборчому округу, навіть якщо є в дільниці, які вибори визнані недійсними, вона все одно встановлює результати по тим дільницям, де вибори відбулись. Відповідно, вибори все ж таки відбудуться, навіть якщо там зірвуться десь вибори на дільничній виборчій комісії. Це з одного боку. З другого боку, я не хочу там казати про погані речі, але ціна голосу дуже висока в нас зараз, боротьба велика, розрив між кандидатами маленький. Відповідно, така ситуація тільки можлива, якщо кандидату, якомусь, який буде знати результати явно вже десь на 12-ту годину, тому що у нього задіяний член комісії по всім дільничним виборчим комісіям, то можливо, зрив виборів на деяких дільницях, де він має маленьку підтримку, то буде, так мовити, його влаштовувати. Але сказати, що наскільки дійду до цього кандидату, я сподіваюся, що ні. Питання щодо нашого досвіду в області, так, у нас є досвід 132-го округу, але це парламентські вибори. І там, коли з'явилося рішення суду, там в ці бюлетені тоді в 2012 році, просто забрали і, по суті, були перевибори в 2013 році. То я так думаю, що просто тут немає смислу цього робити. Реально. Тому що вибори все одно будуть встановлені навіть по одній дільниці, якщо вона пройде. Все одне. А наскільки захищені виборчі дільниці від можливих порушень або яких провокацій? Тут полягає робота на правоохоронні органи, які задіють дуже багато людей. По суті, всі дільниці будуть охоронятися і охороняти правопорядок Національної поліції. Тому я думаю, що ми знаємо, є досвід в Дніпропетровській області, на виборах ОТГ, коли, по суті, розстріляли, закинули гранати, розстріляли, розтрощили дільницю. Питання в іншому, що якщо комусь таке, не дай Бог, заманеться, то протидіяти цьому буде важко, але з точки зору
забезпечення правопорядку, то Національна поліція готова, вона проводила постійно навчання, ситуативні навчання щодо таких якихось можливих ситуацій. Тому я думаю, що ми можемо голосувати спокійно і не боятися. Слава Богу. А наскільки актуальна на цьогорічних виборах продаж голосів? Це теж явище, яке існує? Ну, воно існує, але дуже доказова база маленька. Розумієте, що як такого підкупу у нас в області не було зафіксовано на даний момент. Але достеменно відомо, що деякі все ж таки місцеві команди все ж таки здійснюють проплати агітаторам, що навіть на національному рівні Національна поліція вважає це як підкупом. Але факт зафіксування його, він відсутній. Чесно кажучи, я просто не буду називати там які команди, що, тому що не люблю, ну, не в моїй пріоритеті казати те, чого нема, по суті, не зафіксовано. Але цей факт дуже важливий, підкуп виборців, 160 стаття карається, і ми знаємо, у нас вже є випадок в Одеській області, коли людина пішла в тюрму за підкуп виборців. Ну, будемо сподіватися, що з превентивних точки зору і ми будемо якось діяти. Плюс, реально, якщо таке буде сигнал, то безперечно одразу відреагуємо, як і ми, як і Національна поліція. А яка відповідальність передбачається за порушення виборчого законодавства? Ну, різна відповідальність. Є кримінальна, є адміністративна. Якщо ми кажемо за розповсюдження передвиборчої передвиборчої агітації, друкованої передвиборчої агітації, це адміністративна, підкуп – це кримінальна. А по кримінальній статті, там, наприклад, складання протоколу з виборчої комісії не на засіданні даної комісії – це кримінальна стаття. А якщо ми кажемо навіть за перешкоджання діяльності там, суб'єкта виборчого процесу, будь-то спостерігач, будь-то кандидат, здійснення їм там, свого права, то це кримінальна стаття. Якщо ми кажемо, наприклад, коли там б'ють агітаторів, то це можна розцінювати як кримінальну статтю. Тобто законодавство дуже велике в цьому плані в виборчому законодавстві. Дмитро, часу вже немає, але останнє слово для наших глядачів. Лише одне. Ну, я думаю, я бажаю всім спокійних виборів, відноситися відповідально до виборів, приходьте, ваш голос точно не пропаде, і не вважайте, що якщо вони, що ходити на вибори – це безглуздо. Спасибі вам. Часу більше немає. Сьогодні ми говорили про законність виборчого процесу. Це була тема дня. Що буде далі, побачимо. На все добре.